А кіровоградських школярів запросили на гостини у міське управління ДАІ. Такі екскурсії влаштовують постійно на початку навчального року, аби освіжити учнів знання про поведінку на дорозі. Цьогоріч у гості завітали п'ятикласники. Спочатку вони побували в музеї історії Державтоінспекції, потім на уроці про правила руху та дорожні знаки. Тут інспектори перевірили знання дітей. І наостанок школярам дозволили посидіти за кермом патрульної машини, а хто хотів, проїхався у службовому авто. Ми активізуємо роботу по профілактиці дитячого дорожнього транспортного травматизму. Наша головна мета – дисциплінувати всіх учасників дорожнього руху, нагадати, що діти пішли до школи. Рятувальники на головній площі Кіровограда для перехожих провели профілактичну акцію. Тут організували виставку речових доказів із пожеж та макетів вибухонебезпечних предметів. Розказали про особливості своєї роботи та правила того, як не потрапити у надзвичайну ситуацію. Для найменших влаштували конкурси. Як правило, такі акції проходять в кожному районному центрі, в школах, в дитсадках, в університетах. Ми якомога нам більше намагаємося охопити аудиторію – це діти, ну і молодь. Ну, якщо є можливість, то дорослі також.